Допомоги буде більше. Україна та ЄС домовилися про безпекові угоди. Тим часом Еммануель Макрон досі не проти введення військ до нашої країни, якщо ми попросимо. То чи є відповідний пункт в документі, що готується на підпис? Та як на таку ініціативу реагують європейські політики на фоні ядерних погроз Кремля? Розбираємося тут і зараз. На каналі «Січас» новий випуск. Підпишіться, аби не пропустити цікаве від нас. Посли 27 країн Євросоюзу погодили гарантії безпеки для України. Про це пишуть німецькі газети. Документ виключає пряму участь військових країн Євросоюзу у бойових діях проти Росії. Також він припускає, що у разі агресії Євросоюз має протягом доби провести з Києвом консультації щодо потреб України, яка здійснює своє право на самооборону в рамках статті 51 статуту ООН. Крім того, у документі прописано, що країни Євросоюзу зобов'язуються забезпечити довгострокову безпеку України за допомогою військової, гуманітарної, фінансової, торговельної та економічної підтримки. Зокрема, сюди входить розміщення українських біженців та допомога у відновленні України після війни. Угоду планується підписати не пізніше початку липня. Аналогічний документ з підписом у нас вже є з 7 країнами. Проте не всі члени ЄС готові йти на такий крок. Примітно, що розмови про введення військ точаться ще з лютого 2024 року. Тоді близько 20 європейських лідерів зустрілися в Парижі, щоб обговорити загрози з боку російського президента Володимира Путіна. До них звернувся президент України Володимир Зеленський. Після завершення конференції президент Франції Еммануель Макрон оголосив, що в майбутньому не слід виключати відправлення західних сухопутних військ для боротьби з російською агресією. Ми це обговорили. Сьогодні немає консенсусу з приводу відправлення сухопутних військ. Ми зробимо все можливе, щоб Росія не змогла виграти цю війну. Ми переконані, що поразка Росії потрібна для безпеки та стабільності в Європі, заявив Макрон. На сьогодні відправку військ в Україну не виключили в Естонії, Латвії, Литві, Нідерландах, Польщі, Норвегії, Чехії, Фінляндії та Канаді. На карті вони позначені синім та зеленим кольорами. Хоча й низка європейських країн також не готові робити це. Так, голова Міноборони Естонії заявив, що хоча європейські солдати не воюватимуть в Україні, вони можуть бути відправлені для навчання ЗСУ. Таку саму позицію озвучив президент Чехії Петро Павел та міністр оборони Канади Біл Блер. Прем'єрка Литви Інгріда Шимоніте заявила про готовність відправити в Україну солдатів із тренувальною місією. Констатувавши, що це може не сподобатись Росії, вона сказала: «Якби ми просто думали про відповідь Росії, то не змогли б нічого надіслати. Кожного другого тижня ви чуєте, що хтось зазнає ядерного бомбардування». У Польщі слова Макрона про відправку військ назвали правильними. «Ми не розкриватимемо наші карти. Нехай диктатор Путін думає про те, що ми робитимемо», зазначив при цьому глава МЗС Радослав Сікорський. Тим часом італійське видання «La Repubblica» напередодні повідомляло, що Північно-Атлантичний альянс може задіяти 100-тисячний військовий контингент для воєнних дій проти Росії. Уперше від початку війни НАТО в дуже конфіденційному порядку і без офіційних повідомлень визначило щонайменше дві червоні лінії, після перетину яких може відбутися пряме втручання в конфлікт в Україні, йдеться в публікації. Перша лінія – це втручання Білорусі у конфлікт. Друга – воєнні провокації проти країн Балтії та Польщі. Проте Кремль знову активізує кампанію рефлексивного контролю, спрямовану на прийняття рішень на Заході, використовуючи ядерні погрози та дипломатичні маніпуляції. Російські офіційні особи, ймовірно, використовують інформаційну операцію про ядерну зброю, щоб відмовити західних партнерів України від надання додаткової військової підтримки і налякати західних політиків, стверджують в Інституті вивчення війни. Хоча у США відреагували на погрозливу риторику Кремля, який запланував проведення військових навчань із застосуванням ядерної зброї. Якщо Путін і російські офіційні особи стурбовані тим, що їхні війська в Україні можуть бути уражені зброєю, яку виготовили в інших державах, то найлегший спосіб уникнути цього – це просто вивести свої війська, заявив координатор Ради національної безпеки США із стратегічних комунікацій Джон Кірбі. Та варто згадати нашу розмову з військовим експертом Павлом Лакійчуком, в якій він зазначив, що Захід боїться ядерних погроз країни, агресорки, через що ми з затримкою отримували допомогу. Давайте почуємо його. Я думаю, що Путіну взагалі-то пофіг. Він буде визначати
кількість контингента тільки тим, як хочеться мені їсти. Знаєте, якщо йому потрібно буде підвищити ставки, він скаже, що в Україні є ворожий контингент. Якщо ні, то не скаже, що ні. От підготував ґрунт. А якщо й не буде цього контингента, то вони відгадають. Путін хороший ученик, Гляйвіцький інцидент Другої світової війни, тому добрий приклад. От. Одінуть не в зелених чоловічків, а одінуть своїх трупаків у форму, не знаю, бундесферу. От. І скажуть, що це німці вже воюють з росіянами на території України. Тим часом під'їхала свіжа заява президента Франції. Еммануель Макрон знову заявив, що не вважає за правильне виключати відправлення французьких військ на Україну, але висловив сподівання, що цього не потрібно. Ми повинні говорити нашим суперникам, якщо ви зайдете занадто далеко, якщо загрожуватимете нашим інтересам, нашій безпеці, тоді я не виключаю відправку військових, заявив він. То, що введуть все ж таки війська до України, чи це лише відповідь на блеф російського диктатора? Що думаєте, напишіть у коментарях. І заодно скажіть, ви за чи проти ініціативи Макрона? Підписуйтесь на канал «Січас», ставте вподобайку і не забувайте за функцію дзвіночка, аби не пропустити оновлень від нас. Нещодавно Сі Цзіньпінь проводив перемовини у країнах Європейського Союзу. Зокрема, торкалися теми війни в Україні. Чи дійшли до певних рішень, дивіться просто зараз. Треба розуміти, по-перше, прибуття його в Європу, це вже плюс в тому плані, що його витягнули нарешті. Через скільки він там, 5 років не був в Європі. І він з'явився на людях і подивився в очі, в черговий раз подивився в очі лідерам, ну, комусь з лідерів Європи, в першу чергу, то, що він був у Франції і Макрон з ним досить відверто говорив про дуже багато проблем економічних. Зрозуміло, що без України просто не обійшлося. Ми це можемо судити навіть по тому, що Орбан там заявив, що от вони там підтримують позицію, там якісь мирні угоди Китаю. Ну дай Бог йому. Подивимося, чи вони будуть присутні в Швейцарії. Сподіваюся, що і китайська делегація буде там, не знаю на якому рівні, але разом з угорською, і не проігнорують цей саміт міру. І там вже нехай вони узгоджують, що саме має Китай на увазі зі своїми формулами миру. Він з'явився в Європі, він з'явився в тих країнах, які він визначав як важливі для нього. Він зустрівся не тільки з Макроном, а й з представником Євросоюзу Урсулою фон дер Ляйн. І треба згадати, що нещодавно вона там була в Китаї і не дуже добре її там приймали. Я сподіваюся, що перебуваючи тепер в Європі, він почув зовсім інше. Не такі приємні речі, як він, як йому говорили в Китаї. Ну і фактично акцентував увагу на своїх, ну, якщо не васалах, то таких умовних союзниках, в як в європейській спільноті, це Будапешт, так і в тих, хто прагне опинитися в Європі, це Сербія. Це різні країни, різна мета була там появи. Ну, вона об'єднується, да, там, по-перше, вони інвестували значні кошти в будівництво швидкої залізниці між Будапештом і Білградом. І Будапешті в них є свої проекти, і вони показали, що в них є специфічний союзник всередині Євросоюзу. А в Сербії вони на фоні святкування там чи відзначення 25-ї річниці бомбардування їхнього посольства в Білграді, вони там просто черговий раз показали ту риторику, що ми от проти НАТО, проти західних цінностей там, і в нас є союзники в тому крилі, от у нас серби, причому там досить значні інвестиції в сербську економіку з боку Китаю.
І, тобто це така була дуже-дуже прагматична, прагматичний візит. Але ще раз наголошую, що його результат ми побачимо трошки пізніше, і один з його елементів буде, чи буде присутня китайська делегація в червні на саміті в миру. В Швейцарії. На Швейцарії.